ми продовжуємо наш інформаційний вечір. Нагадую, у другій частині нашого ефіру говоримо про адміністративну територіальну реформу, про її плюси і мінуси. І, власне, про її суть розкаже гість нашої студії. Це заступник міністра розвитку громад та територій України В'ячеслав Негода. Вітаємо вас в нашій студії. Я також вітаю вас. Дуже приємно вас бути в цій прекрасній чудовій студії. Ну і спілкуватися з вами і з нашими телеглядачами. Навзаєм, ми сподіваємося, що ви нам трішечки більше розкажете все-таки про адміністративно-територіальну реформу. Ну, в нас таке традиційне бліц-запитання перше. Та, взагалі, ви вважаєте, адміністративно-територіальна реформа сучасна, та, яка у нас проходить в Україні, це чому вона настільки була потрібною? Питання так рідко звучало, от саме, що ми проводимо адміністративну територіальну реформу, тому що само слово, це слово сполучення, воно таке страхало всіх, ще починаючи там з 2005 року, коли вперше заговорили про необхідність. Тобто ми більше говорили про те, що нам необхідно покращити якість життя в громадах, якість послуг. І покращити для цього потрібно спроможність територіальних громад. Враховуючи те, що питання спроможності громад у нас просто було майже нульове, за винятком там міст обласного значення, які мали певний ресурс фінансовий, податковий і повноваження. Фактично біля 10 тисяч територіальних громад, сільських, селищних, навіть міських районів значення, вони не володіли цими повноваженнями і ресурсами і, в принципі, не могли на себе взяти ту всю ношу відповідальності, яка передбачається, власне, самою реформою. Тому ми змушені були спочатку йти, от шляхом ми називали, треба створити спочатку спроможні наші громади, щоб їм, децентралізувавши, передати ці повноваження. Ось, власне, це, а створення спроможних громад, ми починали добровільне об'єднання, це і є, власне, створення нових адмінтеродиниць у межах об'єднання тергромад. І фактично ми за 5 років пройшли цей дуже складний шлях добровільного об'єднання, але тут знову наступила певна якась несправедливість. Якщо більша частина жителів України разом з містами обласного значення, вони опинилися в умовах вже проведеної децентралізації, тобто вони отримали повноваження, ресурси, певну відповідальність за розвиток свого життя, то інша частина, це біля 6 тисяч дрібних, самих дрібніших громад, залишилися в тих умовах, що є. Ну і з цією метою, звичайно, і парламент, і уряд були змушені до виборів приймати досить складні рішення, вони не є популярними, з тим, щоб створити фактично нову територіальну основу на базовому рівні, тобто громади, а це є фактично створення нових адмінтеродиниць. Ось, власне, це та частина реформи. Після цього в нас виникла необхідність субрегіональний рівень, райони, які в Україні їх було 490, від самого маленького там Поліського, там ще Березівський, Запорізька область, 6 тисяч жителів, це навіть невелика громада, в якій має бути набір державної виконавчої влади. Це районні адміністрації, територіальні органи виконавчої влади, прокуратури, раніше суди, все-все-все. Повне меню державної влади і дрібненький район. Тобто в нас виникла знову розбалансованість, в нас громади виникли більші по своїх розмірах, деякі громади взагалі утворилися в межах району. У нас по новому затвердженому фактично адмінтерустрою громад 76 районів повністю співпадають з однією громадою. Тобто виникла необхідність, треба змінювати і райони, привести їх до певного статистичного рівня, який є в країнах Європейського Союзу, де ми взяли за основу там 150 тисяч. От, власне, необхідність життя змусила нас проводити зміни як на базовому рівні, так і на субрегіональному рівні. Що це нам дасть пізніше, я думаю, ви запитаєте.
Обов'язково запитаю. А власне, знаєте, от що більше всього хвилює жителів і Хмельниччини, і я думаю, також України, тих, які ще не були в ОТГ, тому що ті люди, які на сьогоднішній день та на території яких створилися громади, вони вже знають, що це таке і з чим його їсти. Але більшість все таки територій та добровільне об'єднання не робили, і тому власне, ну так досить погано уявляють собі. В чому плюси об'єднаної територіальної громади? Люди не розуміють, чому не буде районів і куди їм тепер доведеться ходити, аби вирішити ті чи інші питання. Отож, районів немає, тобто вони є, але їх кількість зменшилась. Ну, тут не вдвічі, ми говоримо, що у нас майже на Хмельниччині та залишилося три райони, і от власне та їх було набагато, набагато більше. Тому куди людям іти? Що робити? Їм доведеться, до прикладу, там Хмельницький район із, я не знаю, там звідки, з другого кінця Хмельниччини їхати для того, аби потрапити? Ну, давайте розпочнемо з громад спочатку. А тоді перейдемо ще раз на райони. Стосовно того, що ви говорите, більша частина там громадян не знають, що таке об'єднані громади. Я б навпаки сказав, більшість громадян України, а це міста обласного значення, плюс понад 1000 об'єднаних вже громад, які об'єдналися, це понад 75% жителів України, вони вже відчули на собі, що таке, в принципі, жити без опіки районних державних адміністрацій, без розподілу там ресурсів і вирішення питань на районному рівні, а це, як правило, сільські території, малі громади. І, ну, будемо чесними, щоб не говорили представники тих територіальних громад, як правило, незадоволені цим, наприклад, сільські, там, селищні голови, депутати сільських рад, коли ти їм запитуєш, що ти не задоволений, що ти зробив за цей час? Та в нас немає ресурсів, а як тобі дати? Ти можеш взяти на себе відповідальність за організацію школи? Та в нас там маленька школа. Ну, правильно, повноважень тобі по школі не можемо. По первинці теж не можеш взяти. Тоді, в принципі, який зміст твоєї роботи? Ти 5 років від і до там ходив чи не ходив на роботу, але ти нічого не зміг зробити. Тобто наша задача, тобто громада, вона неспроможна. Є такий по 500 жителів, по 1000, там, по 2000. Вона нічого не може, в принципі, дати собі ради. Бізнес туди не йде, він не зацікавлений в таких дрібних, якби, працювати з дрібними громадами. І от виникало питання. Тобто я веду до того, що залишилася невелика кількість жителів, які не охоплені фактично тими умовами, в яких перебувають інші громади. Разом з тим, ну, чекати, поки вони приймуть рішення, самі органи влади, якби ж це жителі приймали рішення, це приймають представники там самоврядування, там голова, там депутати. Вони не хочуть прийняти. Буває так, що одні хочуть, інші, які поруч, не хочуть з тими об'єднувати, ті з тими. Ну, далі залишати ту ситуацію в такому режимі, хай воно там сидіє, Божа воля, так не можна. Це несправедливо, це неправильно з точки зору держави, це безвідповідально, коли одні розвиваються, а другі ніби не громадяни України. Тому було прийнято таке рішення. І нема чого боятися, я впевнений, зараз треба просто активно йти на вибори, обирати людей, які професійно можуть вирішувати ці питання, і через деякий час вони самі відчують, що це рішення правильне. Коли ми збираємося там, чи зустрічаємося з представниками вже існуючих ОТГ, і не раз проводили форуми, ну, звичайно, не буває також, що всі задоволені, тому грошей не вистачає, тому ще щось не вистачає, той просто незадоволений чимось. Але коли їм задаємо питання, підніми руку, а хто хоче вернутися назад? А ніхто не бажає. Тобто вони відчули, що таке вирішувати самостійно, що ніхто не втручається, тобто держава не заважає розвиватися. Будь ласка, самі вирішуйте, як розвивати, які програми, як працювати з бізнесом. Тобто я в цій частині абсолютно впевнений, що після виборів, попрацюють там півроку, рік, ми будемо мати зовсім іншу картину і в розвитку самих громад, і в благоустрої території, і в послугах, і так далі. Тепер стосовно ляку
страху, яких навіяли ну, невідомо хто. Хоч зрозуміло, хто теж незадоволений, коли ліквідовується той чи інший район. У нас тут філософія трохи іншого характеру. А хто незадоволений? Зараз ми скажемо, хто незадоволений. Якщо ми говоримо, всі повноваження з районного рівня переходять майже всі там до 90% в громаду. Податки, там ПДФО, основний податок, інші переходять так само в громаду, що, будь ласка, залишається на цьому рівні. Тобто, якщо люди, допустимо, ще сьогодні змушені їхати в район, як ми називаємо, там, щоб отримати якісь мінімальні послуги, тому що громада її не дає, коли ми кажемо, в кожній громаді з наступного року має бути свій ЦНАП. Ми отут так само розглядали сьогодні на нараді в Хмельницькій області про те, що аналізували ще 26 громад майбутніх, не мають тих ЦНАПів, треба робити. То навпаки, послуга з району наближається до людини. Коли прийшла, зробила заявку, хоч паспорт, хоч що можеш зробити сьогодні через ЦНАП, не потрібно їхати в район або ще, щоб район тебе відправляв в область. Тобто це невигідно району і чиновникам, так? Так, а тепер говоримо, кому невигідно. Ну, дивіться, ну, на районному рівні є районна рада, так? Є апарат районної ради, є депутати. Чи хочуть вони, щоб цей район ліквідували? Ну, звісно, ні. Ну, як? Дехто працює вже там десятки років, не одне скликання. Чи вирішує сьогодні щось районна рада таке глобальне? Я не кажу, що вони цього не хочуть, вони цього не можуть. Вони не мають навіть власного виконавчого органу, бо Конституція сьогодні це не передбачає. Вони передали на першій сесії, проголосували, віддали повноваження районної адміністрації. Що таке районна адміністрація? Це система виконавчої влади. Може ця районна рада щось вирішувати? Ну, щось може, щось вона там рішає, впливає, часто хто політикою, хто чим. Ну, є якесь спільне майно тергромад вирішує, але в цілому це не є той рівень, який забезпечує розвиток громад. Це той рівень, який вирішує якісь поточні проблеми, але він, ми переконались, не забезпечує загальний розвиток, тому що самоврядування не працює. Районні адміністрації, ну, як ви так от вгадайте з трьох разів, вони задоволені, що їхній район ліквідовують? Звісно, ні. Ну, тобто тепер хто, чи програють від того люди? Так, я вже перед тим сказав, що послуги мають наблизитись в громади до людей, і щоб не була потреба їхати до району там, чи керівництва, чи до районних органів влади, більше того, через систему старостатів та послуга ще на один щабель нижче опускається ближче до людей. Тобто ми децентралізовуємо повноваження виконавчої влади і частину те, що район займався. І на районному рівні фактично залишається система органів виконавчої лише влади, ті, які, наприклад, там адміністрація, але вже не на такий дрібненький район, а вже на великий район. Система територіальних органів інших виконавчої влади, там податкова, казначейство, поліція, інші, які будуть, ну, вони ж не щоденні надають послуги. Це послуги, які частина будуть надаватися через онлайн, там, якщо податкова, там, реєстрація, щось інше. Казначейство теж сьогодні система працює, не треба возити кожен день, там, їздити, платіжки підписані, знов туди до них звертатися. Ми, до речі, теж сьогодні обговорювали, як це краще організувати в Хмельницькій області і багато інше. В принципі, на цей рівень ми кажемо, якщо в громаді наблизується послуги, щоб людині ближче до послуги, то тут з регіонального рівня, в принципі, влада, якщо треба, вона повинна йти до людини. Ну, немає великих потреб сьогодні буде після тих змін йти на районний рівень. Тепер кажуть, може запитаєте, може я наперед скажу, там, а що буде з районними там лікарнями? Ну, вони що, сьогодні десь зникли? І хто десь пересуне в інших район, як були, так і залишається. Інша справа, що є тепер питання, що можливо, як в багатьох містах України, там в багатьох громадах, вони перейшли вже на пряму комунальну власність, повністю відповідає за цей рівень відповідна територіальна громада. У нас є дуже хороші яскраві приклади. Щоб районна лікарня знову ж не була тим місцем, де треба приїхати, взяти направлення, поїхати в обласну лікарню. Тобто нам потрібно цю мережу розвивати, але вона нікуди не дівається. Тобто це в компетенції, звичайно, Міністерства охорони здоров'я, але воно не прив'язане до суто там адміністративного поділу.
Що буде з адміністраціями? Розкажіть. Що буде з адміністраціями? Тобто, як вони виглядатимуть тепер? Дуже красиво виглядатимуть. По-перше, районні державні адміністрації, які пропонується утворити, вони будуть мати трохи інші функції частково, бо ми не можемо їх змінити, ніж ті, які мають сьогодні теперішні адміністрації. Але основні з них будуть такі, як і були в частині. Вони, якщо будуть оголошені вибори до районних рад, вони будуть квазі-виконавчими органами тих районних рад. Тому що районні ради, там якісь функції залишаться, вони не мають по Конституції сьогодні права утворювати власне виконавчий. Друга частина, велика частина, це фактично координація системи територіальних органів виконавчої влади, які є на території, відповідати це і перед президентом, перед урядом за цю роботу, яку здійснюють вже різні там інспекції, інші органи, які ми називали, і багато чого іншого. Тепер інший новий напрям, який буде адміністрація, у нас утворюються нові громади, яким потрібна допомога, починаючи, багато поприходить нових людей, які з нуля утворюються. Потрібна допомога, потрібна взаємодія. Тобто на партнерських умовах повинні бути працівники професійні в районних державних адміністраціях, які цю допомогу будуть надавати і дати можливість підняти ці громади на певний рівень від реєстрації до формування бюджетів. Перший час така ось допомога, взаємодія з ними. Далі вже буде поступово переходити на взаємодію з точки зору забезпечення законності прийнятих рішень органами самоврядування. Оце дуже таке складне питання, яке не всі представники самоврядування хочуть, щоб хтось аналізував їхні рішення. Тобто це не втручання, це в онлайн-режимі аналізується, прийняли рішення по тому чи іншому. Воно відповідає закону чи ні? Це ж функція прокуратури раніше була. Ну так, але тут адміністрація не має тих функцій. Вона не може його зупинити, вона не може нічого. Вона, так як в багатьох країнах, пропонує, а ще краще в багатьох країнах, самі органи самоврядування наперед скидають це рішення, тому що, ну, набрати юристів, які тримати їх там десяток в кожній громаді, які все розуміють, це дуже важко. Навіть в Німеччині ми дивились, комуни їхні, вони теж є не такі великі, і тримати фахівців з усіх напрямків неможливо. Вони попередньо скидають ці проекти рішення, наприклад, в їхній там державний орган, який дивиться там чи по бюджету, все нормально, там все зауважень немає з точки зору законності. Тоді я спокійний голосую на сесії, я знаю, що не прийде ні прокурор, ні хто інший, що я щось порушив. І я не порушую права громадян. Тобто ця частина, вона така нова, але вона, ну, передбачається. Тепер стосовно в цілому, ясно, що ті адміністрації будуть більшими, їх буде менше там по Україні 490, які ми мали до 136, мінус там поки що до деокупації Криму і частину території двох Донецької і Луганської областей ще 7. Ну, але в цілому їх буде не так багато, але вони будуть потужніші, сильніші інституційно. Вони повинні думати про розвиток саме різних програм і проєктів, а не просто розподіляти бюджетні кошти, як це було до цього. Ну, чесно кажемо, що більш займалися тими питаннями власні адміністрації. Ми говоримо, що ці функції повинні перерозподілитися, перейти на той рівень і повинні займатися розвитком. Дуже багато є питань, пов'язаних там екологічні проблеми. Навіть проблема там, яку треба скоординувати, ну, те, що ми бачимо в нашій території, там засмічені, і громади не можуть справитися з цією проблемою, ну, це ж є проблема. І це, ну, хтось повинен координувати цю. Часто буває, громади між собою не домовляться, і ми пам'ятаємо навіть по великих містах історію сміттям, а тут в невеликих неможливо водопостачання, водовідведення. У нас, на жаль, території сільські, якщо взяти по водовідведенню, чи, як кажуть в народі, каналізація, у нас централізована каналізація лише в 2% населених пунктів. Це ми найгірші в Європі, і я не знаю, чи ще де є
країни, де мають такий рівень. Тобто в нас є чим займатися, ту роботу хтось повинен координувати, запроваджувати якісь державні програми, допомагати, тому що є такі речі, які самі громади не справляться. Ми ж теж не повинні бути ідеалізувати. От ми оберемо громади, вони там зроблять рай. Вони повинні так мати свою компетенцію, ми чітко визначаємо. Під це маєте ресурси, ось ви там розвиваєтесь. Але є такі речі, школи не побудує кожна громада. Там дитячого садка кожна не побудує, якісь спортивні такі споруди, інші, які повинні бути, теж не зробить, заклади культури, там інші, де держава повинна допомагати. Оце функція якраз адміністрації – допомагати це робити, притягувати ресурс державний для того, щоб вирішувати ті чи інші питання. Тому що громади нерівномірно розвиваються, і не їхня в цьому вина. Сьогодні прийшов бізнес, отримав податки, ти весь, як то кажуть, без проблем там все вирішуєш. Завтра бізнес чи закрився, чи переїхав в інше місце, і що тоді робити з твоєю громади? Фінансово, фінансово чим держава буде допомагати? Тому що у нас, до прикладу, наш міський голова Олександр Семчишин та говорив про те, що досить таки з децентралізацією так відбувся якийсь крок назад через те, що цьогоріч дуже багато недоотримало місто коштів через те, що на нього навантажили нові повноваження, тобто те саме утримання ПТУ, та в нас є реформа освіти, знову ж таки позабирали деякі податки назад, і в результаті місто недоотримало чимало коштів. Яким чином держава планує допомагати все ж таки, а не забирати? Дивіться, ну, держава – це дуже таке… Держава – це ми, велике, але ми говоримо про центральну владу. Ми говоримо про те, що може бути, і, звичайно, в цій системі, де наше міністерство, є ще дуже багато інших органів виконавчої влади, є врешті уряд, який приймає рішення, є парламент. Ми можемо тільки пропонувати, радити, от, можемо правильні рішення, можемо помилятися, то підправлять. Тепер відносно того, чи відбулася якби централізація. Ну, спірне питання, бо був би тут міський голова, ми б з ним поговорили конкретно, що він має на увазі. Те, що по ПТУ, ну, чесно кажучи, це відбулося десь років 3-4 назад, мене також дивувала позиція багатьох міських голів, які з радістю вирішили забрати собі ПТУ. Дехто на них дивився як на хороші приміщення, якесь там обладнання. Врешті-решт вони не розрахували на те, що це треба дійсно їх утримувати, фінансувати. Так приміщення держава більше, не передала в комунальну власність. Ну, це держава має передати, в іншому випадку, навіщо вони їх брали. Тобто спочатку передай майно, а з майном і ми будемо думати, як його фінансувати. Вони взяли. Тобто це було рішення, власне, самих в більшості випадків органів самоврядування. Я, наприклад, на той час, коли вирішувалось питання, це ще при міністру Яресько була, і моя позиція була така, що не можна цього робити, це ПТУ повинен бути рівень обласний. Тому що вони, ну, якщо є в нас ПТУ, які суто місто, там Хмельницький забезпечують, і більше нікого, нема питань. Ну, якщо вони забезпечують область там кадрами і область, а є в нас такі, що знаходяться в містах по декілька, які там забезпечують навчання працівників, наприклад, для нашої залізної дороги чи до залізниці. Ну, ну, до чого тут? Чого це місто має брати на себе чи та тергромада? Тобто є речі, які вирішуються в рамках всієї області, є такі, що в рамках України. Це повинно було вирішитися ще тоді. Але багато от хто так от дійсно на той час скинули, прийняли таке рішення, органи самоврядування так от за мовчазною згодою взяли, хтось думав, що буде вигода, а потім виявляється, це тягар. І з тим тягарем треба щось робити. В тій частині я згоден, але тут є і вина самих представників самоврядування, які ось таким чином, їх ніхто не міг би змусити це робити, якби вони самі цього не захотіли. Ну, в них було б або бунти вчительських колективів, ні, або ну, забирати. Ні, ну, почекайте, ну, це неправильно. Значить, треба було проводити якісь переговорні процеси. А до чого тут вчительські колективи, чому вони мали вимагати це від мера? Чому це вони мали вимагати? Ну, це так і будь-хто прийде. Зараз якийсь будь університет, який приватний, скаже, плати нам, бо в нас закінчилися гроші.
Ну, так не може бути, це неправильно. В тій частині я згоден, що тут була допущена якась помилка, яку вже дуже важко виправляти. Тепер стосовно там інших питань, ну, я б не сказав би, тому що статистика, починаючи з 2015 року, коли була проведена бюджетна децентралізація, вона щорічно наростали місцеві бюджети, щорічно збільшувалися на депозитах кошти в місцевих бюджетах. Я це не кажу добре чи погано. Єдиний спад у нас відбувся за цей період карантину, за травень-червень, там відбувся спад в податках, ну це в цілому по Україні. Разом з тим, уже за липень у нас вже є позитивна динаміка, тобто йде відновлення, почала працювати економіка і місцеві бюджети теж наповнили. Тому немає в нас таких, я не бачу течій в уряді, в Міністерстві фінансів особливо, ну в нашому тим більше, що в когось є намагання децентралізувати якісь там чи повноваження, чи особливо ресурси. Такого немає. Відносно пільг, які надає держава, ну, позиція нашого міністерства, що всі пільги, хто надає, той повинен думати, як їх забезпечувати. Тому що не може бути такого, що один орган приймає рішення надати тому пільги, а за рахунок чого ці пільги? Тому що пільга, вона ж за собою несе певні видатки. За ці видатки хтось має платити. Якщо там пільга в перевезенні в міському транспорті, то вибачте, за рахунок чого? Або я піднімаю тарифи і безплатно їздять ті за рахунок тих, хто платить. А якщо це, наприклад, якась чи комунальна, чи інша пільга, нічого ж не буває. Або я з бюджету даю, або за рахунок інших платників збільшую цей тариф. Тому тут органи самоврядування повинні, звичайно, через свої асоціації проводити якби ці консультації, ну, з тими суб'єктами, які приймають ці рішення. Зараз дуже так йде велика дискусія відносно того, що десь в парламенті з'явився проект закону про пільгу для Укрзалізниці в частині то звільнення їх від податків, земельного податку і тому подібне. Ну, в когось з'явилася ініціатива, але це не означає, що це, по-перше, буде прийнято, а по-друге, ну, знаєте, політика – це постійна боротьба. Децентралізація – це є процес, який підтримується якоюсь частиною політикуму, але є інші, які вважають, що все треба централізувати. Тому тут, як кажуть, перемагає той, хто має більші аргументи і хто має більшу підтримку серед людей. Мені здається, ті, хто проповідує ідею передачі повноважень якнайближче до громад, не будемо вже там посилатися на Європейську хартію самоврядування, з точки зору здорового глузда, вони мають більшу підтримку. І наша соціологія, яку ми робимо спільно з Радою Європи, не ми робимо, а роблять незалежні організації, децентралізація 4 роки підряд, ну, її довіра з 2015 року виросла там з 14% аж до 70%. Вона є сьогодні найбільш, до неї довіряють. Інша справа, що не все так просто, йде зміна, йде система, там районні адміністрації незадоволені, там сільські, селищні голови незадоволені, тобто, ну, розумієте, навіть якщо вашу студію тут з кимось там ще об'єднувати, змінювати, також були б незадоволені. Тому що є певне вже, ну, напрацювання, є вже певний результат, і власне, хочеться, щоб ніхто не чіпав. Наша Хмельниччина та була одна із лідером по створенню об'єднаної територіальної громади. Ми маємо приклади достатньо успішних, я би сказала, та реверсних громад, та ті, які ще повертають кошти до бюджету, бо мають надлишок. Та, власне, але ми мали і такі громади, та які, ну, не мали звідки заробити. Тобто вони були, скажімо, м'яко так, збитковими. Зрештою, от зараз та ми формуємо нові ОТГ. Це остаточний переділ і його ніколи не можна буде змінити? Чи існує якийсь механізм, якщо раптом якась громада стає, ну, вкрай геть збитковою і непотрібною, можна буде якимось чином щось кудись посунути? Дивіться, я тут хотів би розвіяти міфи про те, що можливо утворити громади, які всі будуть, бо є поняття спроможне, які будуть всі спроможні, так, але чи всі будуть самодостатні? Ні. Немає ні однієї країни
в світі не знайдеться. Я такої практики не знаю, навіть в самих багатих країнах. Є бідніші громади, є громади, які ви кажуть, на, як ви говорите, на реверсі, у нас це так називається, реверсна дотація, тобто вилучення. Але і на то існує держава, на те існують також є так звані міжбюджетні відносини, міжбюджетне вирівнювання для того, щоб допомогти чи тримати тих, хто ну не може, ну все, в нього сьогодні склалась так ситуація, нема там кому платити податки. Ну що йому, вмирати врешті-решт, це ж так само територія України, так само жителі України. Такі системи існують в всіх країнах. Хоч візьміть Швейцарію багато, ніби ми всі знаємо, так? Хоч візьміть там Німеччину, інше. Є ті, які сьогодні ну, вдало розвиваються. Прийшов там, зареєструвався якийсь завод там сучасний, я не знаю який. Йдуть податки, все класно. Завтра він збанкрутів. Що? Все рухнуло. Ми ж їх не лишимо і не будемо ліквідовувати і до когось знову приєднувати. Тому я тут не бачу ніякої трагедії, це нормальний розвиток, так само, як і в людей. Сьогодні ти маєш роботу, маєш хорошу там зарплату, завтра щось змінилось, фірма розлетілася, вже в пошуках, вже безробітний, вже починаєш щось інше шукати. Так само і в громадах. Сьогодні добре, завтра може бути зле, тому що сьогодні погано, завтра буде добре. Тому от часто, коли чую вислови. Ось ми там, ми даємо, у нас держава забирає надлишок. Ну, вибач, держава – це і ми, в тому числі, як ви розпочинали з передачі нашої дискусії, тому що, а скажіть тоді, а за які кошти утримати армію, за які кошти тоді платити заробітну плату вчителям? Тобто це ж все ж те, що виробляється в громадах. Якщо 60% залишається цього податку ПДФО в громаді, то тих 40% треба дати частину на обласний рівень, бо якісь є програми, врешті-решт є теж навіть взяти третинка, дуже вона бюджетно така важка, це лікарні, є армія, є інша система, ну є величезна система, яку також треба утримати. Тобто система податків, ну вона для того існує, щоб дати громадам можливість розвиватися, але знову ж таки реверс побудований таким чином, що тебе мотивують, тебе не забирають повністю той надлишок, а залишають там 50%, а якусь частину додають тому, хто сьогодні ну, в такому стані. Це як і в сім'ї, в родині буває, так і... Це для того, щоб витримувати баланс, так? Да, це для того, щоб більш-менш утримати. Ясно, що той, що не працює, він не буде на такому хорошому рівні, як той, що йому повезло. Він буде забезпечувати мінімальні послуги. Якщо там є школа, а якщо там є інші послуги соціальні, які треба надавати, що, їх закривати? Стосовно виборів, питання наостанок, тому що час ефіру завершується, але зрештою, ми говорили з вами, повернемось до початку нашої дискусії. Районні ради, Центральна виборча комісія іще не оголосила вибори до районних рад, ну, в зв'язку з тим, що прагнуть роз'яснень, та, що із ними робити. То що буде з районними радами? От ви відповіли, Центральна виборча комісія прийме рішення, і ми будемо розуміти, прочитаємо це рішення, що там буде. Останнє рішення, як ви його вже бачили, і ми всі чули, це звернутися до Комітету Верховної Ради з питань держбудівництва, місцевого самоврядування Верховної Ради, а також до Мінрегіону вони звернулися, щоб дати їм якісь роз'яснення стосовно того, оголошувати вибори до районних рад чи ні, чи вони утворені ці ради, чи не утворені. Я думаю, що ми дочекаємося відповіді від комітету, тому що наше міністерство ще до рішення ЦВК також направило лист до комітету, оскільки це орган, який приймав виборчий кодекс, ну, будемо не то, що приймав, через нього опрацьовувалося, тобто парламент приймав цей нормативний акт, який визначає порядок проведення і призначення виборів, яким також користується ЦВК.
От, і вони лише можуть дати роз'яснення, тлумачення окремих норм ось цього законодавства. Наше міністерство не уповноважене, тобто ми взагалі не маємо відношення до самих виборів, але ну, ми теж хотіли б знати саме деякі норми, як їх тлумачити. В Конституції є в нас райони, чітко виписані, що адмінтерподіл передбачає в системі і райони, як адмінтерординиці. В Конституції також написано, що є районні ради, які утворюються в межах районів, і туди обираються, ну, так написано, депутати районних рад прямо на прямих виборах. І це теж, ну, заперечити дуже важко, хто вміє читати і вірить своїм очам. Тому Конституція говорить так, але Конституцію знов тлумачить лише Конституційний суд. Тут лише питання, чи повинен хтось утворити спочатку районні ради, тобто прийняти рішення про утворення районних рад як одиниці влади, а після цього ЦВК оголошує вибори. Отут, в принципі, йде розбіжності, вони такі дуже тонкі юридичні моменти, так само, як ми зараз очікуємо від парламенту рішення про утворення, реорганізацію та ліквідацію районних адміністрацій. Немає сьогодні ні одного органу в державі, який наділений цим повноваженням. Тобто без цього закону неможливо провести подальшу реорганізацію навіть районних державних То все залежить адміністрацій. від наших народних обранців, Ну, від від них уряду. дуже багато залежить. Від уряду головне, щоб своєчасно подавати такі законодавчі ініціативи. Але в цілому залежить від нас всіх, щоб ми, коли запитують, які найбільші зараз ризики, ну, найбільший ризик, щоб ми не зупинилися. Якщо ми вже розпочали цю реформу, пройшли такий складний шлях, нам просто треба її завершити і попробувати вже жити в цій модерній Україні з новим територіальним устроєм, з новими повноваженнями органів самоврядування, з якісними послугами, тоді оцінити через деякий час, добре ми зробили чи ні. Я впевнений, що добре, я в цьому сумнівів не маю. Ну, але, як правило, є багато нам взагалі так притаманно багатьом не довіряти владі. Завжди скептично відноситись до рішень. Нам здається так, що те, до чого ми так, в чому так довго жили, нам так добре, нам так класно. У нас деякі райони ще підписував вождь пролетаріату ще в 21-23 році. От ми б в них жили б далі, і все було б класно. Так? Оце було добре. То чому так зле, коли так все добре? Значить, не все так добре. Територіальні організації влади – це дуже відповідальна частина. Якщо вона неефективна, якщо вона не працює якісно, то й такий і маємо результат. Тому все буде добре. Дякую вам за те, що ви завітали до нас сьогодні на ефір. Я хочу нагадати телеглядачам, що мали змогу спілкуватися із заступником міністра розвитку громад та територій В'ячеслав Негода був у нашій студії. Дякую вам за те, що були з нами, дивились нас на все добре і хай щастить. Дякую вам так.